Вітаю! В ефірі програма «Класна робота». І розпочнемо із теми інклюзивного навчання. З кожним роком кількість дітей, народжених з різними нозологіями, зростає. Батьки прагнуть, аби їхні малюки мали повноцінне життя і адаптувалися у сучасному суспільстві. У садочках та школах відкривають інклюзивні класи, але цього недостатньо. Про проблеми та шляхи їх вирішення говорили батьки, представники громадських організацій та департаменту освіти. Ірина Смірнова виховує 12-річну дівчинку з ДЦП. Дитина навчається в загальноосвітній школі номер 21, де немає інклюзивних класів. Мама каже, спочатку було важко, адже приміщення зовсім не пристосовані для дітей з особливими потребами. За 6 років розробили власну схему перебування. Вона була спочатку на домашнім навчанні, я періодично її приводила в школі, я сиділа з нею на перервах, я заводила її до туалету, з туалету. Ну, я жила в школі, грубо говоря. Далі ми почали поступово привикати до школи, і зараз я її завожу в школу. Я її забираю зі школи. Я би хотіла, наприклад, щоб була дорога до школи рівніша, бордюрів там не було, наприклад. В ідеалі я би ще хотіла до столової в нас сходинки, щоб якийсь був поручень і тому подобне. Ну, ми вже привчилися бути без нього. У місті працюють дошкільні навчальні заклади для малюків з вадами зору, мовлення, синдромом Дауна, аутистів. 362 дитини з інвалідністю відвідують такі садочки. На базі дошкільного навчального закладу номер 24 функціонує центр реабілітації для дітей з ДЦП, в якому наразі перебуває 42 дитини. Здобувають освіту за індивідуальною формою 316 дітей, з них понад 150 – частково інтегровані в навчально-виховний процес. Аби вдосконалити інклюзивне середовище, департаментом освіти визначено першочергові завдання. Самі головні завдання – це насамперед архітектурна доступність до навчальних закладів. Тому що якщо створити інклюзивне середовище, без архітектурної доступності це неможливо. Тому що у дітей є різні нозології і дітям потрібен безперешкодний доступ як у дитячі садочки, так і у загальноосвітні навчальні заклади. Також у нас є батьки з інвалідністю, які хочуть бути присутні і на святі у своїх дітей, від час навчального процесу відвідувати і батьківські збори, і зустрічі, зустрічатися з учителями, з вихователями. Тому це насамперед пандуси, це насамперед адаптовані санвузли, це кімнати релаксації і сенсорні кімнати для дітей з різноманітними нозологіями. А по-друге, дуже важливим є відкриття інклюзивних класів, інклюзивних груп у наших навчальних закладах. Представники громадських організацій зазначають, окрім нестачі пандусів, спеціальних санвузлів, болючою проблемою є несприйняття особливих дітей у суспільстві. Чомусь більшість як вчителів, так і батьків розуміють під інклюзією лише дітей з інвалідністю. Але розуміння інклюзії набагато ширше. Під інклюзію розуміють як і дітей-відмінників, так і дітей з дислексією, так і дітей з особливими потребами, саме з проблемами з опорно-руховим апаратом. І ми вважаємо, що коли в нашому суспільстві буде набагато ширше розуміння інклюзії, тоді ми станемо більш толерантними. Наразі у Вінницькій спеціальній загальноосвітній школі з дошкільним відділенням для дітей з порушенням психічного розвитку навчається 203 дитини з 1 по 9 клас. В навчальному закладі створено усі необхідні умови – просторі класи, зручні меблі, яскрава наочність, для дітей молодшого віку – затишні спальні. Втім, не всі батьки готові віддати особливу дитину до спеціальної школи. Кількість дітей така збільшується, дуже збільшується. Щороку, тому що я ще очолюю Вінницьку міську психолого-педагогічну консультацію, то я просто бачу, що таких діток стає все більше і більше. Ось. І, звичайно, не можна, я не вважаю, що можна просто відкинути відразу все і перейти чисто на інклюзію. Може, з часом, звичайно, це є різні вади у дітей. Якщо дитина може перебувати, є такі діти, які не можуть бути в дитячому колективі, чисто із-за своїх вад. Ось, діти, які мають часті судомні напади. Ось. Тому таким дітям треба якусь певну освіту іншу.
Чималу увагу у школі приділяють і творчій роботі. Особливі діти створюють гарні роботи хендмейд. Вже мають чималу експозицію дитячих поробок. Це її перші роботи, вона навчилася шити елементарні речі. Ну, для неї це таке досягнення, вона так пишається ними. Подивіться, вони простенькі, але для неї це дуже велика робота і досягнення, дуже велике досягнення. А тепер вона теж працює, намагається, бачите, і важко ручкам, але намагаємося теж робити ось таку роботу. Вчителька трудового навчання спеціальної школи Олена Кашубська радіє за маленькі перемоги своїх особливих учнів, адже за кожною роботою стоїть титанічна праця. Перших півроку, а може навіть і більше, ми просто вчилися сидіти, вчилися взагалі бачити якісь інструменти, тримати їх в руках, а потім вже щось з ними робити. Дуже важко, багаторазове повторення, пояснення. Кропітка робота, але вже результат є, і ми дуже пишаємося цим. Корекційна робота допомагає їм соціалізуватися, втім, куди податися по закінченні навчання – питання відкрите. У нас сьогодні стоїть проблема, щоб наших дітей після закінчення закладу десь влаштовувати на подальше навчання. Якісь училища, так? Да? Якісь училища, так. Да. Тому такі от проекти у нас на сьогоднішній день. У серпні цього року у вінницьких садочках відкриють ще 3 інклюзивні групи. Також департамент освіти ініціював проведення просвітницької роботи як для батьків, так і для вчителів. Соціалізація та адаптація особливої дитини – нині турбота її батьків. Щороку кількість свідомих дорослих зростає. Сприятиме цьому проект «Альтернативна комунікація для невербальних дітей», ініційований громадською організацією «Гармонія» за підтримки благодійного фонду «Розвиток». Він має на меті знайти методи спілкування для дітей-аутистів та із затримкою розвитку мовлення. Наразі у Вінниці проходить вже третій етап, під час якого для особливих дітей організували інтерактивний магазин, де в ігровій формі навчатимуть малечу спілкуватися. Оксана Самойленко зупиняється на півслові під час інтерв'ю і дає попити своєму сину. Зізнається, він не любить чекати, будь-які потреби необхідно реалізовувати одразу. На тренінг приїхала з броварів. Таких діток дуже багато, які мають аутичний спектр розвитку. І для них це, можливо, єдиний спосіб комунікації. Так як ми ж люди суспільні, ми повинні комунікувати. Дуже добре, що такі заходи проводяться, тому що ці діти будуть жити з нами в суспільстві. І всі, хто їх оточує, повинні якось їх розуміти. За права власних дітей борються батьки. Саме вони шукають методи комунікації фахівців для правильної корекції дітей з аутизмом, вивчають особливості цієї нозології. Діагноз встановлено десь у 4 роки, і це проблема, тому що здебільшого це діти на перший погляд, і років до 2 вони звичайні діти, і ніхто не розуміє, що з ними щось відбувається не так. Встановлюється діагноз настільки пізно, що корекція вводиться набагато пізніше. Можна було б вести кращу корекцію, якби діагноз встановлювали раніше. В Україні ще це досить буквально років 5, які почали займатися такими справами, цікавиться, тому що ця нозологія є не вивчена не тільки в світі, взагалі в світі не вивчена і не знає ніхто причин. В Україні тільки почались ці рух, які допомагають цим дітям, а дітей стає з кожним роком більше і більше. Хочемо мати свій центр, тому що є центри для діток з ДЦП, так, є це. І вони включають наших діток, але не можуть дати нам повноцінну допомогу, тому що дійсно дуже великий і тяжкий якби спектр. Спектр такий, всі дітки дуже різні. Ось і відповідно, але це дуже великі кошти, тому що сертифікований спеціаліст, він проходить курси навчання не менше $2000, так, і ніхто до нас безкоштовно сюди не буде приїжджати. В рамках проєкту «Альтернативна комунікація ПЕКС» було організовано тренінги та семінари для батьків та педагогів. У Вінниці побувало 60 спеціалістів, які покроково роз'яснювали батькам, як порозумітися з малечою. Альтернативна комунікація ПЕКС для невербальних дітей, тобто це альтернатива спілкування. Дітки, які не спілкуються, для них є такий науково доведена альтернативна комунікація за допомогою візуальних картинок, де дітки можуть обмінюватися картинками і завдяки
Тобто це є альтернатива мови, але також ця мова допомагає діткам подальшому навчитись розмовляти. Цього разу організували так званий інтерактивний магазин, де в ігровій формі вчать невербальних дітей спілкуватися. Діти-аутисти не розмовляють, але в них дуже добре розвинута зорова пам'ять. Зрозуміти батькам потреби їхньої дитини допомагає система PECS. Це ось такі різнокольорові картки, які знизу мають наліпки. Виходить мама, я хочу цукерки. Подібні картки із зображеннями їжі, розваг або бажань розкладені на столах. Дитина має навчитися брати правильну, відповідно до своїх потреб. Моя дитина вже давно методикою PECS володіє, тому що 10 років мови немає, так, і нам потрібно було щось вводити. І звісно, ми вже 5 років, ось бачите, він показує, ми спілкуємося мовою PECS вдома. І відповідно цей захід ще раз соціалізує його, показує, що це не тільки вдома можна робити, це можна робити, коли велике коло людей, так, і всі тебе зрозуміють, що ти хочеш. Це дуже важливо для таких діток, це комунікація. Це альтернатива, це не є замінник мови, це альтернатива мові, але якщо дитина не розмовляє, вона дуже допомагає цим дітям подальшому працювати. Марія Паламарчук працює психологом в Шаргородській загальноосвітній школі, де цього року відкрили інклюзивний клас. Подібні зустрічі намагається не пропускати, адже знаходить для себе і своїх вихованців чимало корисного. Завдяки оцій системі вони почали розуміти, що ми від них хочемо, і ми почали розуміти, що хочуть вони. Це дуже добре, це дуже круто, добре, що є такі люди, які організовують такі заходи, ми залюбки відгукуємося. В школі, де працює пані Марія, інклюзивний клас діє лише рік. Перші успіхи навчання дітей-аутистів вже помічають фахівці. Діти настільки соціалізувалися, вони раніше куди їздили? По лікарнях, кругом бачили людей нових і боялися. Припинилися вокалізації. Діти стали заходити, не впираючись в приміщення. Спочатку, які вони були на 1 вересня, коли вони прийшли, боялися і не знали, що робиться, і поводилися так, як звичайні люди, не подобаються звичайним людям, як поводяться такі діти. Але вони поводяться так, тому що вони не можуть нам донести, що вони хочуть щось інше, а не саме це, що ми їм пропонуємо. Аби допомогти у спілкуванні особливим дітям, вже найближчим часом організатори планують провести проєкт в усіх спеціалізованих закладах нашого міста. Для дітей-захисників України та їхніх мам волонтери влаштували свято на площі перед міськвиконкомом. Понад 240 школяриків з 14 районів області веселились, танцювали та спілкувались із улюбленими мультяшними героями. Пан Олександр – професійний військовий, привіз на запрошення волонтерів діток із Гайсина. Каже, для малечі провести тата на війну – то справжнє випробування. Своїм дітям про те, що служить на Сході, довго не говорив. Ті, хто знає, то дуже тяжко переживають. У мене був такий опит, да, я теж, діти так само чекали, але вони до кінця не знали. Де я? Батьки знали, ну, а діти не знали. Ну, зустріли, дуже вони скучили, дуже їм хотілося побачити папу. Кожен день дзвонили, питали, як діла. Для того, аби відволікти дітей та їхніх матерів від важких думок та спогадів, для них влаштували святкову програму. Я думаю, що наші чоловіки, наші батьки, наші сини заслуговують на те, щоб їхні діти десь інколи трошки розважились. Не так, як кожен день. Такі заходи, кажуть волонтери, найменше, що ми можемо зробити для захисників тут, у мирній Вінниці. Це свято присвячено двом категоріям людей. Насамперед тим, хто там зараз перебуває на фронті і дуже переживає про те, як його дитина, як вона зустрічає канікули, як вона сьогодні прокинулася, що вона цікавого побачила. І, відповідно, це свято присвячено тим, хто зараз вже не зможе повернутися ніколи. І для них, напевно, було б дуже важливо, щоб їхня дитина була щаслива. Це свято стартове, і невдовзі низка масових заходів для дітей-учасників АТО відбуватиметься по всій області. Це своєрідна реабілітація та зняття напруги, кажуть психологи. Це той момент, який дає можливість, по-перше, побачити інших дітей, які теж справляються з цими проблемами.
По-друге, розширити коло. Крім того, дійсно психологічно отримати момент розвантаження емоційного. Зранку хлопчики та дівчата побували у музеї військової авіації, смачно пообідали, а вже потім, незалежно від віку, веселились наповну. Усім татусям та мамам, які захищають державу на Сході, бажають одного. Я хотіла побажати нашим військовим, щоб вони поверталися живими додому і щоб вже не їхали на ту війну. Йдемо далі. Співали, танцювали, читали вірші та малювали. Свої уміння демонстрували діти на всеукраїнському дитячому фестивалі краси, талантів та моди «The Best Kids of Ukraine». Конкурс в нашому місті проходить вже вдруге і набирає обертів. Цього року за звання найталановитішого змагались 17 дітей з різних міст України. Ідея організувати у Вінниці фестиваль для дітей, де учасники могли презентувати себе і свою обдарованість, належить Катерині Простянніковій та Ані Станіславенко. Зізнаються, давно хотіли надати можливість талановитій молоді себе реалізувати та додати впевненості. З кожним роком як-то йде таке время, тенденція, що діти дуже сильно розвиті, дуже талантливі. И дети, и родители нуждаются в том, чтобы это показывать. Не для того, чтобы похвастаться, а чтобы вдохновить других деток заниматься танцами, хореографией, рисованием, любым видом спорта. Просто чтобы вдохновить. Поэтому я считаю, что конкурсы должны быть. И сейчас их больше. Это хорошо, это прекрасно, когда дети имеют возможность себя показывать. Цього року до Вінниці позмагатися за звання найталановитішої дитини з'їхались учасники з Києва, Хмельницького, Львова, Тернополя та з нашої області. Загалом у конкурсі «The Best Kids of Ukraine 2017» взяли участь 17 дітей від 5 до 12 років. Наша задача – зібрати діток з усієї України, з різних містів, показати їх таланти. Таланти нашої країни. Діти – це наше майбутнє. Дівчата та хлопці мали три виходи, зокрема презентація кожного учасника, демонстрація власного таланту та вечірній вихід, під час якого і обирають найкращих. Особливість конкурсу – не просто виступати на публіку, а ще й показати свій талант, показати свою саму ізюминку, саму перчинку. В рамках фестивалю учасники брали участь і в майстер-класах, виготовляли різні сувеніри, розмальовували імбирне печиво. Діти змінюються буквально на глазах. Вони преодолівають якийсь свій страх, якісь свої недоліки. Я бачила вчорашню репетицію і сьогодні, просто можна сказати, за ніч вони помінялися. Я їх не взнаю, вони молодці. Руслану 11 років. На фестиваль «The Best Kids of Ukraine 2017» приїхав з Василькова. Хлопчик має багато захоплень, серед яких гра у футбол, катання на скейті. На фестивалі вирішив заспівати. Держати себе в руках та співати з душою, дарити людям радість. В цьому конкурсі мені подобається сама участь. Він цікавий і цікавий. Кожного дня щось нове і цікаве. Я хочу показати, як я танцюю східні танці. Ліза із Києва східними танцями займається нещодавно, але вже хизується першими успіхами. Від цих конкурсів в мене позитив. Мені це подобається. Еріка – одна із найменших учасниць, їй всього 4,5 роки, втім чітко знає, чого прийшла на конкурс. Я хочу показати красивий талант. Наші діти і гарні, і талановиті, вкотре переконалися на фестивалі. Legendary, so money. I got money. Is the X a circle of this holiday?
фестивалю у захваті не лише діти, батьки теж вбачають у ньому неабияку користь. Зацікавило тим, що масштабний, розумієте, все український, кольоровий, я не знаю, мабуть, діток дуже багато приймали участь у ньому. Я читала дуже багато про цей конкурс, цікавилася і тримала на пульс, як говориться, з самого початку новини. Збагачення внутрішнє, мрії діток десь, знаєте, головне, щоб вони збувалися. Ось. І тому підтримка батьків, мабуть, особисто мене, я з ним завжди. Його підтримую ось в усьому. Він захотів, синочок, нам не страшно? Ні, нам не страшно. Оцінює конкурсантів кваліфіковане журі, серед яких гості з Києва, співачка Ольга Шевченко та продюсер Влад Сакін. Каже, обдарованих дітей одразу видно, необхідно лише допомогти їм розкритися. Займався спочатку дітьми, тобто у мене от два моїх воспитанника, ми починали, коли їм було 17 років, зараз ці ребята вже взрослі. Мішель уже сейчас работает с Потапом в группе «Мозги». Никита сейчас строит свою карьеру в одном из русских лейблов, но достаточно известных. Скоро сможем опубликовать. То есть, поэтому, в принципе, всегда в детях рассматриваю, если есть стержень, есть талант, его видно вне зависимости от возраста. Влад Сакін зізнається, подорожуючи країною, спостерігає тенденцію постійного збільшення дитячих конкурсів. Я считаю, что таких конкурсов не должно быть больше, они больше должны объединяться и, в принципе, повышать всегда качество, потому что конкурсов достаточно. Основная задача в этом возрасте детям, ну, они еще не знают, чем хотят заниматься, они себя пробуют. То есть основная задача – дать возможность максимально себя попробовать как можно в большем, вот там, где-то как пение свое проверить, где-то танцы, и потом определяться, потому что часто, к сожалению, это больше желание родителей, чем детей. Вот, но хотелось бы, чтобы дети, вот, пробуя это, находили себя. Эта ночь это мои сны, а тебе мои песни. Здесь так чисто и честно, наше небо так близко. Співачка Ольга Шевченко згадує свої конкурси, яких було більше півсотні. Нервувала перед кожним, але від участі ніколи не відмовлялась. З малого віку я таскала родителей, що от, поїхали на конкурс, поїхали на конкурс. І от зараз от сама в журі. Но я знаю всі переживання цих дітей. Потому что такая же была, плакала за кулисами перед выступлением, слышала наставления родителей, там, то так, двигаться вот так вот, тут не кричать, тут вот так вот, не переигрывать. И сейчас, ну, быть с этой стороны, так же само, в принципе, волнительно. Суворо судити журі не стало, адже, зізнаються, кожна дитина особлива і по-своєму унікальна. Втім, надавали перевагу харизмі та вогнику, який горів в очах маленьких конкурсантів. Искренность. А как отдаётся ребёнок? Реально он кайфует, скажем так, либо это вот, как сказал Влад, чисто родители. Потому что я выходила на сцену, я забывала обо всём. Для меня это была жизнь. Фестиваль The Best Kids of Ukraine 2017, як і минулого року, є благодійним. Цьогоріч всі кошти, зібрані з продажу квитків та дитячих виробів, передадуть на медичне обладнання для Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. В рамках дитячого фестивалю ми проводимо благодійну акцію різних направленостей. В цей раз ми проводимо благодійну акцію, ми збираємо кошти для дитячої обласної клінічної лікарні в онковідділення. Це кошти, зібрані з вхідних квитків, а також наші дітки на майстер-класах робили дитячі коробки, це обереги та розмальовували печиво. І сьогодні будемо реалізовувати, хто скільки зможе, дасть за ці дитячі речі, які вони зробили, і це теж передаємо на благодійність. Переможених у фестивалі The Best Kids of Ukraine не було. Усі учасники отримали подарунки та пам'ятні стрічки. Найкращі учасники фестивалю представлятимуть Україну на міжнародному конкурсі в Туреччині «Little Miss World and Little Mr. World». Крім того, двоє фіналістів отримали можливість відвідати Діснейленд у Франції. А на сьогодні у нас вся інформація. Дякуємо, що були з програмою «Класна робота». До зустрічі!